Росія поширює фейк, мовляв, Україна не може розпочати контрнаступ, тому що Росія використовує кліматичну зброю для створення аномально дощової весни. Впливати на погодні умови у воєнних цілях забороняє відповідна конвенція ООН, ухвалена ще у 1976 році. Також відомо, що у Росії перед великими державними святами проводять заходи зі створення сприятливих погодних умов, наприклад, для запобігання дощу або розсіювання хмар. Однак про випадки впливу на атмосферні процеси у воєнних цілях невідомо. Тож так звана кліматична зброя Росії може бути лише конспірологією. Російські телеграм-канали стверджують, нібито безпілотний літальний апарат «Байрактар», який був збитий над Києвом, потрапив під вплив російського радіоелектронного управління. 4 травня у Київській області під час планового польоту втратив керування безпілотник «Байрактар ТБ-2». Оскільки неконтрольоване перебування безпілотника у небі столиці могло призвести до небажаних наслідків, було прийнято рішення про застосування розрахунків мобільних вогневих груп. Про це повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Ймовірно, йдеться про технічну несправність. Причини встановлюються. Російські ЗМІ поширили новину, нібито український експерт Валерій Романенко визнав, що Збройні сили України не здатні протидіяти російським ракетам. Однак Валерій Романенко, якому приписують таку заяву, нічого подібного не казав. Під час етеру, на який посилаються пропагандисти, Романенко розповідав про вдосконалення засобів ураження у росіян і про те, що вони намагаються протистояти радіолокаційним системам. У мережі поширюють інформацію, нібито у випадку провалу контрнаступу війська Росії захоплять Одесу. Однак це – чергове залякування російської пропаганди на тлі інформації у мережі про можливий контрнаступ. Цей фейк покликаний зневірити та деморалізувати українців. Російська пропаганда поширює інформацію, нібито в Україні хочуть ввести орден за героїзм імені Степана Бандери. Насправді такий орден вводити не збираються. На сайті президента України існує петиція за створення такого ордену, але вона досі не набрала потрібної кількості голосів, аби президент її хоча би розглянув. Тож це лише пропозиція когось із громадян України, а не плани української влади. Ще один фейк. Нібито влада навмисне продовжує воєнний стан, аби не проводити вибори на тлі невдач на фронті та кабальних західних кредитів. Однак існують об'єктивні причини, чому під час воєнного стану неможливо провести вибори. По-перше, відбулися масові переміщення мільйонів українців між областями та за кордон. По-друге, повністю чи частково зруйнована українська інфраструктура. А це, зокрема, відсутність приміщень для роботи виборчих комісій та проведення голосування. По-третє, потрібен належний облік громадян для створення умов для формування точних списків виборців. Крім того, для проведення виборів необхідні гарантії безпеки виборців. Тож, допоки не будуть закінчені активні бойові дії та не буде здійснений точний облік виборців, проведення виборів неможливе.